Вислухати кожного із запізненням на тиждень. Утім, відбувся прийом у міського голови. Понад півсотні франківців прийшли на особисту зустріч. Впродовж 6 годин Руслан Марцінків спілкувався з мешканцями. Окрім звичних питань щодо матеріальної допомоги або ж допомоги у підготовці до опалювального сезону, цього разу були і культурного характеру питання. До прикладу, громадська організація «Союз українок» прийшла просити допомогу у встановленні пам'ятника першій у світі жінці-офіцеру – військовій Української Галицької армії Олені Степанівні. Напевно, під час війни багато питань хотіли б поставити на паузу. Але це означає, що не треба жити, не треба вчитися, не треба ходити до школи, правда? Я бачу образ Степанівни у вигляді десь поколінної фігури з граніту, світлого граніту. Звичайно, я би там поекспериментував з якимись моментами, чисто як професіонал, бо хочеться надати якихось кольорових відтінків. Це можливо в межах одного каменя. І поставлен відповідно теж натуральний кам'яний, ну, тому що це центр, це достойна особистість, і воно повинно бути, я кажу, в вічних матеріалах. Кошти на пам'ятник є. Їх досить швидко зібрали серед небайдужих та меценатів з-за кордону. До міського голови скульптор разом із Союзом Українок звернулися, щоб узгодити та облаштувати місце для майбутньої скульптури. Її хочуть бачити біля будинку просвіти та ліцею номер 7. Ще одне не надто популярне прохання, з яким прийшли на прийом, це проблема безпритульних тварин у Івано-Франківську. Точніше, кішок, яких ініціативні дівчата виловлюють та стерилізують. В такий спосіб, запевняють, гуманно зменшують їх кількість у місті. Ми простерилізували від минулого серпня понад 550 тварин. Ми прийшли з проханням, так як це просто декілька людей скидається, ну, тобто складається коштами, це невеликі суми, і ми не можемо забезпечити таку кількість стерилізації, яку необхідно. І ми прийшли з проханням до міста, щоб розширили категорії, тому що дешевше простерилізувати тварину зараз, ніж потім вона буде народжувати і постійно це потомство будуть викидати і потрібно буде нових і нових стерилізувати. Розширити категорії, каже Стела Рубець, це мати спроможність стерилізувати пухнастиків і в малозабезпечених сім'ях та пенсіонерів, які зазвичай на цю процедуру коштів не мають. У комунальному підприємстві «Полігон ТПВ» про ініціативу дівчат знають, кажуть, нерідко співпрацюють з ними. Адже небайдужі мешканки зазвичай стерилізують кішок. Виявляючи нестерилізованих собак, одразу викликають комунальне підприємство. Дівчата виявляють на вулиці безпритульних собак, кішок. Кішок вони складаються там, от, що вони розказували, стерилізують, а собак вони телефонують нам, і ми цих собак виловлюють і стерилізують. Чим швидше виявити і простерилізувати собаку, тим відповідно вона не дасть потомство, бо якщо її просто їздити по місті і шукати, дуже важко, якщо побачиш собаку, її виловив. Можливо, вона чиєсь, можливо, вона втекла, і виходить, що ти десь де-факто її викрав. Коли є заявка, то ми точно знаємо, що вона є безпритульна, і ми тоді вже контактуємо з тією особою, що робити. Прийом громадян у жовтні тривав традиційно понад 6 годин. Найчастіше мешканці просили допомогти в лікуванні, заміні опалення. Також були кілька військовослужбовців, ветеранів та учасників бойових дій. Люди йдуть, справді наближається опалювальний сезон, багато матеріальну допомогу просять, багато просять допомогти в різних питаннях, які стосуються життєдіяльності нашого міста. Менше стало питань благоустрою, а більше стало питань, дійсно, які стосуються опалення, лікування, забезпечення земельними ділянками учасників бойових дій, вирішення проблемних питань учасників бойових дій. Тобто цього дійсно стало більше і в тому числі в цьому прийомі.